Мова йде про інтеграцію України до стандартів НАТО. Треба розуміти, що стандарти НАТО – це навіть дуже багато технологічних речей. Вибачте, ті ж автомати – це натівські М4, ну, американські, М16 так звані. Це абсолютно інший автомат, ніж автомат Калашникова. Якщо там йде співпраця між країнами в частині постачання боєприпасами тощо, то ну, не може постачати країна інший боєприпас. Тому ми, якщо знаходимося в цьому стандарті, в цій інтеграції, тоді нам набагато простіше оперувати з партнерами, якщо ну, така ситуація колись виникне. Тому президент сказав дуже правильну річ. Ми рухаємося в напрямку стандартів НАТО. Це напрямки забезпечення армії, її навчання, її матеріальне забезпечення, її воєнне забезпечення. І, ну, звичайно, нам туди, а не до інтеграції з Росією, з її стандартами.